Детальніше про ціни на паливо і наші економічні перспективи поговоримо з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю. В нашій студії. Дякую, що завітали. Пане Сергію, ну от, власне, наша колега Олена Логінова робить висновок, що буде дорожчати бензин. Що ж в першу чергу впливає? Все-таки ріст нафти на світовому ринку? Ні, ну дивіться, перш за все впливає повернення податків на довоєнний рівень. Це автоматично має додати до там, 10 гривень на бензин. А ціна на нафту, прогнозувати ми її не можемо. Да, вона зараз зростає. Сьогодні зранку було 85 доларів за барель Бренту. А, дійсно, як казало у вас в сюжеті, ще там місяць тому було 75. Але ми не знаємо, як там буде ціна на Брент рухатись найближчий місяць, тижні і так далі. Тому поки що ми можемо закладати тільки те, що от мають відігратися історія з оподаткуванням. Тобто ціни можуть варіюватися? Ціни постійно варіюються. Насправді, от в сюжеті прозвучала така теза, що ціни на бензин невпинно зростають. Насправді, перші півроку цього року ціни на бензин падали. Але така історія з цінами, що коли вони падають, це ніхто не помічає. Там, от, знаєте, як з яйцями. Яйця стрибають постійно. Як тільки яйця вистрибують вгору, всі караул, ми все помремо, яйця подорожчали там вдвічі. Потім ціна на яйця падає, ніхто цього не помічає. Це та сама історія з бензином. Насправді, ціна на бензин зараз нижча, ніж була рік тому, коли ціна на нафту була там 120 плюс, був певний період часу. І минулого літа ціна на бензин була дорожча. Але хто ж це помічає, да, умовно кажучи? Люди, це психологічна історія, люди помічають тільки, коли ціни зростають. А яка може бути от остаточна ціна і на бензин, і на дизель? Ну, знову ж таки, остаточної ціни не буде, бо вона не зафіксується, бо ми зараз повністю імпортуємо, імпортна ціна залежить від ціни на нафту, і вона буде коливатися. Можемо сказати, що там, коли податкова історія відіграється, плюс 10 гривень, наприклад, а далі воно буде коливатися, як ціна на нафту на світовому ринку. Ми завозимо з Європи. Да. І абсолютно все, правильно? Ну, там, там дорожче. В Європі дорожче і бензин, і дизель. Дивіться, це питання податків. Де податки більше, там бензин дорожче. Є база в будь-якій ціні, це ціна на нафту. Вона скрізь однакова, ну там транспортні витрати. А далі все впирається в оподаткування. В принципі, яка ідея по бензину в Європі? От в Штатах бензин дешевий. Це стимул для американців, бо вони нація автомобілістів. В Європі кажуть, ми хочемо, щоб ви їздили громадським транспортом. Ми не хочемо, щоб ви тут їздили на авто і нема було чим дихати. І тому роблять високі податки. Це дестимулює людей користуватися власними авто, і вони пересаджуються на громадський транспорт. Як ви вважаєте, ну от в сюжеті теж дехто казав, що буду змушений пересісти на громадський транспорт. Українці пересядуть? Ні, насправді. Ну, по-перше, в нас проблема з громадським транспортом. Він не дуже розвинений. А по-друге, ну от я зараз до вас їхав, ніхто не планує нікуди пересаджуватися. Пробки, ну, не на рівні до війни, але нормальні тянучки існують. Тому, як показує досвід кожного разу, навіть коли ціни сильно стрибали, от зараз не сильно насправді, що відбувається? Певний час падає кількість людей за кермом, але потім люди адаптуються до цього, приймають цю ціну, і знов ми бачимо ту саму кількість людей на дорогах. Ще одне питання, яке хвилювало українців в сюжеті так само, це те, що зростання цін на паливо автоматично підтягне за собою і зростання цін на інші продукти. Як ви вважаєте, чи буде це? Якщо буде, то наскільки? Дивіться, чи буде в нас зростання цін цього року? Да, буде. Це, в принципі, досить природний процес. Проте, що в нас відбувається з інфляцією? Інфляція в нас різко скорочується, насправді. Минулого року в нас була досить висока інфляція, 26%. Хоч, знову ж таки, для країни, яка перебуває в стані війни, це суперпоказник. Плюс-мінус така інфляція була в Угорщині і в країнах там, Балтії, Польщі і так далі. Минулого року, в принципі, в світі була рекордна за 40 років інфляція. Цього року ми спостерігаємо постійно динамічне скорочення інфляції. Тобто ціни зростають, але чим далі меншими темпами. І зараз це вже нижче 15%, а на кінець року інфляція прогнозується на рівні там 10+, тобто 10,5 десь. Це насправді дуже помірний показник, знов ж таки, для країни, яка перебуває в стані війни. Порівнюємо знов з нашою неулюбленою Угорщиною, да? там зараз інфляція 20%. Тому якоїсь такої драми цінової в Україні не відбувається насправді зараз. І ситуація з інфляцією якраз набагато краще, ніж ми могли б очікувати. Тобто ціни будуть зменшуватися? Ціни не зменшуються. Це взагалі неприродно. Ціни ніколи не зменшуються. Просто темпи зростання цін будуть сповільнюватися. Коротше. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте,
Як оподаткування палива, повернення цього оподаткування взагалі вплине на надходження в бюджет? Ну, вони зростуть. Ну, знову ж таки, ми ж по-чесному не очікуємо різкого скорочення споживання. Ні. Якщо різкого скорочення споживання не буде, то це означає, що ви будете заправлятися і їздити так, як і раніше. А як результат, платити податки ви будете більше. А як зростання цін на паливо може вплинути на логістичну галузь? Ну, знову ж таки, чи призведе до здорожчання собівартості перевезення? Призведе. Наскільки? Ну, дивіться, це питання залежить від кожного конкретного перевізника, яка частина собівартості приходиться в нього на паливо. Ми ж не знаємо, яка у кого там частина собівартості – це бензин. І знову ж таки, а як от зростання цін вплине на внутрішнє виробництво палива? Ну, дивіться, в нас там «Укрнафта» зараз щось там виробляє. Вона, напевно, і продовжить виробляти. Тобто, питання, напевно, таке, чи буде це стимулювати українських виробників виробляти більше палива, чи не буде? Ні, не буде, тому що це ж вони продають бензин, умовно, по тій же ціні, по якій вони раніше його продавали. Просто держава зверху накладає більше податків. Ну, тобто, для виробника це взагалі по барабану. А чи буде це стимулювати трейдерів купляти більше палива? Не уявляю, як це може стимулювати трейдерів купляти більше палива. Ну, якщо ціни стрибають для того, щоб якось стримати ринок. Так дивіться, навіщо трейдерам? Як вони будуть стримувати ринок, якщо це просто питання оподаткування? Є базова вартість, вартість бензину. Вона є, вона коливається, але вона є. А далі у вас вже питання, скільки держава зверху накладе податків. Це від вас не залежить. І жодним чином від вас це не залежить. Тому ви будете, власне, скільки ви купуєте палива, ви купуєте стільки, скільки ви потім розраховуєте продати. Навряд чи ви будете розраховувати продати більше після зростання цін. А жнива вплинуть на внутрішній ринок? Дивіться, жнива завжди впливають на внутрішній ринок. Це ефект сезонності, жнива споживають дизель, і це просто зростання попиту в цей момент часу, але всі до цього готові, тобто це відбувається кожного року. Пане Сергій, а як ви оцінюєте підняття цін на комірне в цьому році? Ну, по-перше, на комірне ніякі ціни не піднімаються в цьому році. Йде зростання тільки цін на електроенергію. Ця історія просто дуже давно тягнеться, це потрібно було зробити роки тому. Да? В нас дуже давно існує ножиця цін. Тобто бізнес платить більш-менш ринкову ціну, населення платило менше, ніж ринкову ціну, набагато менше, ніж собівартість за електроенергію. Це просто так не працює. Але раніше те, що переплачував бізнес, компенсувало те, що недоплачувало населення. Зараз через падіння економіки бізнес став споживати електроенергії менше. І просто фізично не вистачало грошей для того, щоб перекрити оці от мінуса, які виникають через те, що населення купувало електроенергію нижче, ніж вона взагалі коштує, да? Нижче, ніж собівартість. Тому це природня історія, що ціни на електроенергію піднялися. Просто треба розуміти, що якщо у вас тільки на якісь там електричні котли, от скільки ви там витрачаєте на електроенергію? Це ж не можна порівняти з вартістю газу і вартістю комунальних послуг взагалі. Електроенергія не таку велику частку займає у вашому бюджеті, насправді, по обслуговуванню квартири. Тому значно це не вплине. Звісно, це, знову ж таки, кожного разу, коли піднімаються ціни на щось, це неприємно. Але просто треба розуміти, що це абсолютно природній процес. Одне з пояснень, чому підняли ціни, це для того, щоб відновлювати інфраструктуру, яка була зруйнована під час обстрілів. Як вважаєте, наскільки це допоможе? Ну, дивіться, це не завадить. Наскільки це допоможе, там питання переважно не в грошах, насправді. Питання в технічних можливостях, питання в тому, чи є доступ до певних деталей, які потрібно замінити. І, в принципі, там деякі компоненти, які нам потрібно відновлювати, вони виробляються дуже довго. Ті самі великі трансформатори. І просто фізично ви не можете замінити те, чого ще не вироблено. Повертаючись, знову ж таки, до питання по нафті, Росія виграє від того, що от ціни на нафту ростуть? Росія завжди виграє від ціни на нафту, якщо ціни на нафту зростають. Питання в тому, скільки цієї нафти продає Росія. Тому що зараз ціни на нафту почали зростати, тому що Росія і Саудівська Аравія домовились і таки наче зробили це, скоротили виробництво.
Таким чином, якщо Росія скоротила відповідне виробництво так, як вони обіцяли, то вони не так і багато виграли. Плюс там же діє ця верхня стеля. Вона так-сяк все ж таки діє. І якщо подивитися на російський торгівельний баланс, то він значно скоротився. Тобто різниця між тим, що Росія продає і купує. В них завжди економіка трималася на надлишки доходів, які приходять через нафту. І цього року, якщо подивитися знову ж таки на їх торгівельний баланс, там отакий графік. Він скорочується і майже наблизився вже до нуля. Тому вони зараз намагаються врятувати цю історію, але це поки що не дуже виходить. Зростають ціни в Україні не тільки на пальне, але й долар теж почав рости. Давайте про це поговоримо детальніше, але спочатку невеликий сюжет. Долар росте не стрімко, але курс підіймається вже протягом кількох днів. Чому причина? І чи очікувати падіння гривні і надалі? Ярина Марків про все дізнавалася. В останні дні липня курс долара до гривні зріс. Вперше за багато місяців. До цього американська валюта плавно знижувалася. З початку року долар втратив близько 3 гривень. Водночас на минулому тижні здорожчав у межах 40-45 копійок. Йдеться про готівковий курс у банках, так і на чорному ринку, тоді як офіційний курс НБУ вже більше року тримається на рівні 36 гривень 60 копійок. На минулому тижні він десь підскочив там. Суботи начебто почав знижуватися знову. На сьогодні, наскільки я знаю, купівля складає 37 гривень, а продаж 37 десь на, ну, мабуть, там 40-50. Не відставав у подорожчанні євро. Які причини? Ну, скоріше все, це спекулятивний тиск на тлі проблем з зерновою угодою. Дуже довго була ситуація абсолютно мертво стабільна навіть на чорному ринку. У Національному банку України незначне зростання називають ситуативним і також пов'язують з наслідками російської агресії. Це обстріл ворогом української інфраструктури зернової, в першу чергу. Далі припинення зернової угоди. Такий фактор, ще б я виділив би як спекулятивний фактор. Можливо, сезонний фактор, хоча сезонність, вона зазвичай починається там десь в другій половині серпня, але в нас часто тренди змінюються. Та гривня вже відвойовує втрачені позиції, наголошує Василь Фурман. Більше того, спостерігається стійкий дезінфляційний тренд. Інфляція, там, наприклад, якщо ми, ну, ті офіційні показники, які маємо за червень, вона складає там більше 12%. Тобто це дуже гарний показник для нашої держави, яка воює. Виходячи з цього, минулого тижня Нацбанк знизив облікову ставку, відсоток, під який позичає комерційним банкам гривневі кошти, з 25% до 22% річних. Імовірно, на подорожчання валюти вплинуло й це, зазначають експерти. Водночас значного зростання курсу долара найближчим часом чекати не варто. Зараз нема таких сценаріїв, які передбачали б те, що Нацбанк піде на ослаблення гривні. Немає тиску на національну валюту. У НБУ запевняють, курс найближчим часом стабілізується і ситуація на валютному ринку буде контрольованою до кінця року. Ірина Марків, подробиць, телеканал Інтер, єдині новини. Нагадаю, гість нашої студії Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, ну, ви вже почали в сюжеті коментувати цю ситуацію з коливанням долара. Чому так трапилося? Чому він почав зростати? Ну, власне, по-перше, він вже закінчив зростати. І останні два дні ситуація повертається до тих рівнів на чорному ринку, де там долар залишався останні місяці. Насправді ж у нас дуже довго була ситуація абсолютної стабільності на чорному ринку, при тому, що різниця між чорним ринком і офіційним курсом там 1,5%. Це дуже нестандартна ситуація. Якщо ми подивимось на інші країни, де є чорний ринок, де зафіксований курс, там різниця в 100 разів, в 10 разів, неоднаковий курс. В Україні якраз суперстабільна ситуація. І, власне, спекулянтам треба якось заробляти на цьому, бо чорний, сірий ринок, він спекулятивну природу має. І вони сидять останні місяці, і нічого не відбувається. Нема волатильності, нічого, ціни не змінюються, вони не можуть заробити. І зараз, після того, як виникли проблеми з зерновою угодою, вони подумали, о, це можливість якось розкачати ринок, бо на тлі цього можуть бути побоювання, що щось буде не так з гривнею, з економікою. Ну, вони спробували качнути ринок на минулому тижні. Але, знову ж таки, оскільки фундаментальної бази для цього розкачування немає, от рік тому, як тільки ви спробуєте спекулятивно щось штовхнути, ситуація розхитувалася, бо позиція гривні була слабка. Зараз позиція гривні сильна. І тому вони качнули, нічого нікуди не пішло.
Да, воно там дійшло, пройшло 30 копійок на чорному ринку і повернулося, зараз відіграло 20 чи 30 з цих копійок. Тому ситуація дуже стабільна, резерви Національного банку зараз зростають, і оцей спекулятивна спроба, вона ні до чого не призвела. А заява Національного банку про зменшення інфляції на 3% теж вплинуло на це? Дивіться, Національний банк зменшив облікову ставку на 3%. Ні, це не вплинуло. В нас, на жаль, не такий дорослий ринок. Якщо б ми в Сполучених Штатах були і знизили відсоткову ставку, тоді б долар там падає в такі моменти, коли американці знижують свою ставку. В Україні такого не відбувається. А наскільки от взагалі зниження цієї ставки в даний час, в даний момент потрібно було? Це було потрібно. Насправді, в принципі, що таке високий рівень облікової ставки? Це дорогі гроші в економіці. Навіщо Національний банк це зробив? Як тільки розпочалася війна, він відразу підняв облікову ставку на цей рівень 25% для того, щоб боротися з інфляцією. Перш за все, це інструмент боротьби з інфляцією. І, в принципі, втримання макрофінансової стабільності. І найбільше досягнення в економіці, яке ми мали за останні півтора роки, це саме збереження цієї макрофінансової стабільності. Національний банк побачив, що інфляція знижується. Це те, що ми попередньо з вами говорили. Що якщо було 26, а на кінець року 10. Це означає, що вже нема резону тримати ставку такою високою. Бо вона одночасно означає, наприклад, дорогі кредити. Якщо вам принаймні дадуть ці кредити. Зараз їх не дають особливо, але це дорогі гроші для економіки. І це завжди так стримує розвиток економіки. І тому бізнес завжди, наприклад, хоче, щоб ставка була якомога меншою. Бо дешеві гроші всім подобаються. Тому зниження облікової ставки – це нормально. Національний банк трошки перечекав, побачив, що тенденція зниження інфляції триває, що вона стійка, і почав цикл зниження облікової ставки. Це не перше зниження. Вони ще, напевно, кілька разів знизять цього року, будуть, сподіваюся, наступного року продовжувати зниження, тому що 22 – це все ж таки високо. Але дуже обережно, тому що поки війна, дуже великі ризики, дуже велика невизначеність. І тому так дуже поступово вони відпускають це. Знаєте, вони зв'язали все, щоб нічого не розвалилося. А зараз поступово послаблюють цей тиск, щоб побачити, чи не розвалюється нічого. Да? Якщо все нормально, ви знов послаблюєте тиск. І знов. Інфляція, про яку ми з вами говоримо весь час, завдяки чому вдалося її знизити? Перш за все, це стабільний курс національної валюти, бо насправді через девальвацію завжди приходить інфляція. Плюс, які драйвери інфляції були минулого року? Минулого року це девальвація, все ж таки сталося, гривня послабилася на початку року. Другий момент – це зовнішня інфляція. Минулого року була рекордна інфляція в Сполучених Штатах і в Європі. І ми імпортували цю інфляцію так само. Зараз там взяли інфляцію під контроль, вона різко знизилась так само, і в результаті ми менше імпортуємо доларової інфляції. Третій момент, який спричиняв інфляцію минулого року, це логістичні проблеми. Це те, що через війну дуже багато поламалося в поставках, і це здорожчало ці поставки. Цього року додаткових проблем не з'явилося. Тобто це в ціні, але в ціні минулого року, тобто зараз додаткового рушія для підвищення цін вже немає. Таким чином вичерпалися оці фактори, які тиснули на курс. І залишилася оця наша природня інфляція, сприяло зростанню цін на початку року бомбардування енергетики, бо, знову ж таки, це призвело до здорожчання собівартості багатьох продуктів, дефіциту певних продуктів через те, що там теплиці не працювали взимку і так далі. Але, от, знову ж таки, вичерпується потенціал такого тиску зовнішнього, внутрішнього через курс валют. Залишається наша стандартна історія з зростанням українських цін. А до кінця року долар може зрости? Ні, зараз нема жодних передумов, щоб долар зріс до кінця року. Як ви вважаєте, наскільки взагалі було от виправдане те, що держава не регулює от курс? Держава регулює курс зараз, і, власне, в нас зараз курс фіксований. Тому це виправдано, знову ж таки, тому що під час війни, якщо б ви цього не робили, то ми б ловили курс гривні де завгодно. Зараз Нацбанк кожного місяця продає по 2 мільярди доларів власних резервів для того, щоб компенсувати цю різницю. Бо, знову ж таки, війна, в нас падіння експорту значне через те, що порти закриті, і плюс відток капіталу, бо війна, невизначеність, і гроші в країну не приходять. Тільки завдяки тому, що ми кожного місяця десь там під 4 мільярди отримуємо грошей від західних партнерів, ми можемо тримати цю ситуацію і залишати, у нас банк витрачає 2 мільярди, а резерви при цьому зростають. Бо більше грошей заходить від там американців, від європейців. Тому зараз під час війни це абсолютно виправдана історія, коли ви фіксуєте валютний курс. Коли війна закінчиться, звісно, його буде треба відпустити.
За словами Дениса Шмигаля, до держбюджету вже надійшли в цьому півріччі 1 трильйон 302 мільярди гривень. Як ви вважаєте, ну це взагалі на тепер хороший показник і завдяки чому вдалося? Ну, дивіться, абсолютні цифри ні про що. Да? Ну, сказали ви 1 трильйон 300, і всі, ну що воно таке? Дивіться, це нормальні показники для країни в такому економічному стані, як ми перебуваємо через війну. Це лише половина нашого бюджету, тобто половина тих грошей, які ми витрачаємо. Знову ж таки, друга половина закривається нашими західними партнерами. Тобто ці всі гроші, які називає пан Шмигаль, там на 99,9%, вони йдуть на фінансування армії. А всю соціалку в країні фінансують наші західні партнери. Субсидії, стипендії, пенсії і так далі – це все наші західні партнери. І знову ж таки, це абсолютно природньо для країни в стані війни. Бо економіка України не співставна по розмірам з економікою Росії. І один на один ми це не витягнули. І тому, оскільки в нас є підтримка західних партнерів, ситуація тримається. Верховна Рада схвалила за співпраці з МВС, схвалила правки до держбюджету, нам мають надати понад 1 мільярд доларів. Як це вплине на наш бюджет? Що саме? Надходження ці. Ну, дивіться, половина нашого бюджету – це гроші за наших західних партнерів. І кожного місяця ми отримуємо десь приблизно до 4 мільярдів в середньому. Да, там коливається трошки, але десь до 4 мільярдів доларів. І, власне, без цих грошей ми б не витягли ситуацію під час війни. А зараз, якщо ви вийдете на вулиці там, Києва чи Львова, не прифронтового міста, а такого звичайного міста в Україні, то ви не побачите значної різниці ситуації до війни. Оце все відбувається завдяки підтримці наших західних партнерів, завдяки тим грошам, які заходять і фінансують соціалку, фінансують пенсії, зарплати. А, власне, люди потім ідуть, ще ці гроші витрачають. Коли ви витрачаєте гроші, ви платите ПДВ, і таким чином ще й в доходну частину Мінфіну заходять частина грошей, які нам завели сюди наші західні партнери. А який ми дефіцит зараз маємо в держбюджеті? Ну, половина бюджету – це дефіцит, умовно кажучи. Знову ж таки, тому що половина те, що ми збираємо, йде на армію – це все, що ми збираємо. А друга половина бюджету – це те, що нам дають ті гроші. І те, як ми фінансуємо там соціальну сферу, будівництво доріг, будь-що. А які ще є варіанти, окрім західних партнерів, щоб перекрити цей дефіцит? Жодних. Тобто, якщо не вони? Якщо не вони, то ми б не витягли цю ситуацію взагалі. Це, ну, ми б тут партизанили, бігали б з рушницями чи щось таке, тому що, ну, це неможливо. Да? Рівень життя був би в рази менший, прямо скажемо, а я думаю, що не в рази, там раз в 10-20 менший. А повернення до довоєнного оподаткування змінить ситуацію? Ну, це призведе до зростання доходів бюджету, але не таке прям суперзростання, щоб ми стали незалежними від підтримки наших західних партнерів. Ні. Це правильний крок. Це насправді була помилка, коли надали ці податкові пільги на початку війни. Але тоді було незрозуміло, скільки продовжиться війна. Тоді ми могли чекати, пам'ятаєте, 2-3 тижні. Да? І це здавалося стаєрською дистанцією, а не марафоном. І на стаєрській дистанції теоретично ці пільги могли щось там означати. Але, в принципі, це була помилка. І зараз це просто виправлення помилки, це призведе до більшого надходження грошей, більше ми зможемо витрачати на армію. Тому що от гроші західних партнерів ми не можемо витрачати на армію, це треба розуміти. Не можна там взяти гроші з будь-чого, да, з кіно, з доріг чи там, з пенсій і перекинути на дрони. Це не можна. Да? А коли це більше податкових надходжень в Україні, це вже можна. Дякую вам дуже за ваші відповіді, за те, що ви нам допомогли розібратися в цій ситуації. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Сергій Фурса, інвестиційний банкір.